Від сьогодні українців щеплять третім видом вакцини – американсько-німецьким Pfizer. Її ми отримали завдяки міжнародній програмі COVAX. Як відбувається вакцинація, скільки доз отримав кожен регіон і кого саме щеплять цією вакциною – дивіться далі. По Україні стартувала вакцинація Pfizer. Кожна область має отримати по 1170 доз. Щеплюватимуть передусім підопічних та персонал будинків для літніх, потім рятувальників і прикордонників. В Харківській області підготовлено дві мобільні бригади, котрі пройшли навчання для роботи з вакциною Pfizer. Планується на цьому тижні використати 1170 доз. До Київського геріатричного пансіонату вакцину привезли у термоконтейнерах із сухим льодом. Температура всередині до мінус 80 градусів. У кожному флаконі по 6 доз. Розморожені потрібно використати упродовж 5 діб. Я працювала з ковішилдом AstraZeneca, то вона зберігається при температурі плюс 2, плюс 8 градусів. Так, в принципі, введення те саме, все те саме. Ну, єдине, що ця вакцина шестидозна, її потрібно розводити, а ковішилд, він уже розведений. Вакцинація добровільна і спершу не всі підопічні, навіть працівники на неї погодилися. Попри те, що восени пансіонат пережив спалах коронавірусу, довелося ізолювати цілий поверх. Зразу, ви знаєте, страшно, не страшно. Добре, що зробили. Ми будемо захищені. Колективі, наші підопічні, і якась буде впевненість в майбутньому. Ну, хоч якась. 86-річна пані Марія на щеплення наважилася лише учора ввечері. Думаю, може, треба кудись піти, треба кудись поїхати. От. Ну і появилося, що думаю, як не зроблю цю вакцинацію, так і ще можу захворію, а як зроблю, то буде добре. За неділю традиційно для вихідного імунізація мізерна, менше 1500 на всю країну. Аж у 5 областях не зробили жодного щеплення. Однак в уряді планують провакцинувати 70% дорослих українців до кінця року. Про це йшлося на сьогоднішній нараді у президента. Володимир Зеленський наголосив, що Україна має підготувати лабораторію для виробництва власного вакцини. Водночас в Україні частішають випадки грубого порушення карантинних норм. Зокрема, народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко на вихідних влаштував вечірку у столичному ресторані. Поліція відкрила кримінальне провадження. Триває слідство. Тетяна Наконечна, Костянтин Мельников. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.